На лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські війська продовжили наземні атаки і, як повідомляється, просунулися вперед. Один з російських військових заявляв, що ЗСУ продовжують перекидати нові штурмові групи на лівий берег і від 300 до 400 українських військовослужбовців діють у районі населеного пункту Кринки. Такі заяви свідчать про те, що російські війська щосили намагаються перешкодити зусиллям України щодо постачання та зміцнення своїх позицій на цій ділянці фронту. Як пишуть українські осінт-аналітики, ситуація в Кринках важка. До села перекидають нові резерви з бахмутського угруповання ворога. Вони зазначають, що плацдарм в Кринках дорого коштує для ЗСУ. Сили ворога значно нас переважають. Але операція має бути не заради героїзму, і якщо надалі не буде розширено зону контролю, то героїчна оборона може перерости в трагедію. І от тим часом у мережі з'явилося два цікавих відео з лівого берега Херсонської області, а точніше із населеного пункту Кринки. На першому відео ми бачимо нарізку кадрів від самих українських солдатів, де вони просто перебувають у Кринках. Але цікавий момент на 40-й секунді. Український морпіх на позиції прямо біля Корсунського лісу. Зокрема, саме на цих кадрах наш військовий показує нам Корсунський ліс. На другому відео можна побачити бій українських сил проти ЗСРФ, наймовірніше теж в Корсунському лісі. Це свідчить про те, що 36-та окрема бригада морської піхоти продовжує утримувати плацдарм і проводити важливі ротації. Без них там просто всі загинули. Окупанти, своєю чергою, продовжують бити авіабомбами по плацдарму. Це має свою не катастрофічну, але ніяку шкоду українським силам. ЗСУ у відповідь на це не дають спокою окупантам і в тилу Херсонської області. Зокрема, помітно почастішили удари по російських штабах та подібних цілях. Я нагадаю, 28 листопада так взагалі підірвався на міні генерал-майор Завацький Володимир Васильович, який бере участь в обороні лівого берега. Чи причетний до цього ЗСУ, невідомо, можливо, що ні. Але це не скасовує того факту, що удари по російському командуванню почастішили. Як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, окупанти завершують оперативне розгортання 104-ї десантно-штурмової дивізії. За його даними, нещодавно через Ростовську область на територію окупованого Криму противник, судячи зі всього, перемістив ешелоном 134-й окремий танковий батальйон зі складу цієї дивізії та ряд підрозділів забезпечення. Як пише британська розвідка, 104-та Гвардійська повітряно-десантна дивізія погано підготовлена для бойових дій. Про її відновлення міністр оборони РФ Сергій Шойгу оголосив у серпні цього року. У 1998 році вона була скорочена до розміру бригади. Ймовірно, в її підпорядкування входять 337-й полк і 52-га артилерійська бригада. Відтак, тепер російська армія налічує 5 дивізій. Втім, у британській розвідці припускають, що формування буде погано навченим і навряд чи відповідатиме колишнім елітним стандартам ВДВ РФ. Ймовірно, нову дивізію контролюватиме командувач десантних військ РФ Михайло Теплинський, який відповідає саме за Херсонський напрямок. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, зараз на лівобережжі Херсонщини окупанти зосереджують трохи більше 68 тисяч солдатів. І це, очевидно, нарощування продовжується. Це стало можливим завдяки перекиданню якраз підрозділів 104-ї десантно-штурмової дивізії. Крім того, частина підрозділів 810-ї окремої бригади морської піхоти була переміщена на захід від Олешок. Здавалося б, Кринки зараз дещо більш болісне місце для окупантів, ніж Олешка, але схоже, що ні, особливо з урахуванням дороги Р-57, що тягнеться до Голої пристані. Таким чином, командування ворога намагається посилити угруповання Дніпро за рахунок того ресурсу, що було сконцентровано раніше в Запорізькій області для блокування наступу ЗСУ. Однак, як повідомив Машовець, з військами 104-го десантно-штурмового полку відбувається щось дивне, оскільки шириться інформація про їхні відведення з району Кринок. А 337-й десантно-штурмовий полк чомусь досі не доїхав до району, де нібито мав зосередитись, південніше Олешківських пісків. Замість цього його батальйони завернули на Асканію Нову, Чаплинку та Новотроїцьке. Це достатньо далеко від району бойових дій на лівобережних плацдармах. Схема розгортання частин та підрозділів 104-ї десантно-штурмової дивізії свідчить про те, що її розгортають не у смузі угруповання Дніпро як такого, а саме перед кримськими перешийками. Частини та підрозділи дивізії прибувають до Криму через Керченський міст, розвантажуються і потім своїм ходом слідують на територію Херсонської області, але зовсім не туди, де очікувалась їх поява, а на рубіж Чаплинка, Новотроїцьке – це майже одразу за Перекопом та Чонгаром. Окрім цього, окупанти продовжують посилювати оборону у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили в партизанському русі. А теж зазначається, що агенти зафіксували у місті Саки переміщення до 10 камазів, які наповнені так званими зубами дракона. Партизани простежили і дізнались, що ворожа техніка попрямувала у бік Євпаторії. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, біля населеного пункту Козачі Лагері воїни ССО у взаємодії з бійцями СБУ виявили та ударними дронами знищили російську вогнеметну систему ТОС-1А «Сонцепьок». Про це військові написали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що з її допомогою ворог регулярно обстрілював позиції наших військ на плацдармі у Кринках. Як видно на цих кадрах, нічна детонація «Сонцепьока» у видовищності не поступається денній. А я нагадаю, що ця РСЗВ була однією з зірок російської пропаганди, які приділяли величезну кількість уваги. Як розповідали у спеціально знятих роликах-агітках, мовляв, потужними концентрованими ударами цієї системи російська армія буде просто випалювати позиції ворога і йти далі. Бо ТОС-1 – це фактично реактивна система залпового вогню, яка стріляє 220-мм снарядами з термобаричною бойовою частиною, які у побуті часто називають вакуумними бомбами. Реальність же виявилась зовсім іншою. Українські бійці регулярно публікують фото та відео з ТОС-1А, які успішно знищуються або стають трофеями. Попри те, що у Кремлі «Сонцепьок» називає сучасною російською розробкою, як це доволі часто буває на ділі, це виявилась стара радянська зброя. Бо ТОС-1 насправді почали розробляти ще у 1970-х роках, тобто півстоліття тому. У 1980 році вона пройшла державні випробування, а з 1987 року почалось її серійне виготовлення. Тому ТОС-1 навіть встигла повоювати у Афганістані, а назву «Буратіно» та ТОС-1, скоріш за все, приклеїли російські бійці під час війни у Чечні. У 2001 році була розроблена нова версія цієї важкої вогнеметної системи ТОС-1А, яка отримала більш бойовиту назву – «Сонцепьок». Головні особливості – збільшення дальності стрільби з 6 км нібито до 10. Також було змінене шасі замість Т-72, більш комерційно розкручений Т-90, а кількість направляючих, тобто кількість реактивних снарядів, з 30 була зменшена до 24. Загалом організаційно до кожної пускової додається ще 2 транспортно-заряджаючі машини, які несуть 2 контейнери по 12 снарядів у кожній. Як показує практика, необхідно чітко розрізняти те, які характеристики оголошують росіяни для своєї зброї, і ті, якими вони виявляються насправді. На папері пускова ТОС-1А «Сонцепьок» має калібр реактивних снарядів 220 мм, які можуть стріляти на дальність до 10 км. Однак в реальності ці цифри трохи відрізняються від того, що є насправді. Наприклад, для ТОС-1А «Сонцепьок» росіяни оголошують лише максимальну дальність польоту реактивного снаряду. Водночас значно важливішою є максимально ефективна дальність. Якщо подивитися на публічні російські відео зі стрільбою ТОС-1А «Сонцепьок» на навчаннях, то відстань до мішені становить лише декілька кілометрів. Причина в тому, що для точної стрільби у ТОС-1А використана система, яка повністю перекочувала на нього з танка: оптичний приціл, лазерний далекомір, датчик крену та електронний балістичний обчислювач. Також на лівобережжі Херсонщини воїни ЗСУ знищили низку російської техніки. На кадрах робота 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. У ролику можна побачити, як БПЛА ЗСУ коригує удар по ремонтній базі ворога, а також як наші FPV-дрони уражають БМП-2М, особовий склад ворога, вантажівку «Урал», танк Т-72, БТР-82А та БМП-3.